Кажуть люди, опитування Сі4. Вишиванка – генетичний код кожного українця. Вишита сорочка має величезне значення для кожного, не лише як елемент святкового, народного вбрання, а як складова українського культурного надбання. Напередодні Дня вишиванки команда Сі4 вийшла на вулиці Чернівців, аби дізнатися у містян, що вони знають про День вишиванки. Я знаю про День вишиванки, що він був заснований в Чернівцях. Він був заснований відносно недавно, це не є дуже якесь давнє свято. Класна ініціатива чернівецьких людей, заснована на історичному факультеті Чернівецького національного університету. Недавно створили, ну не створили, а найменували сквер імені вишиванки. Ну, в принципі, все. Національний день, який відзначають в Україні 18 травня. Це таке урочисте свято, яке святкують всі українці. Це, можна сказати, традиція. А як давно з'явилося це свято? Воно вже давно з українським народом чи нещодавно з'явилося? Я думаю, що давно. Давно? Звичайно. Клас. А де започаткувало свято, ви знаєте? Мені здається, в центрі, десь в Києві. Започаткувало нас в університеті. Це була студентка, яка прийшла у вишиванці і підхватили це інші студенти. Класно. А як давно? Якщо не помиляюся, це було в 2006 році. Про сам День вишиванки мало чого знаю, але знаю, що це національне вбрання традиційне українське. Воно відрізняється в різних регіонах України, в залежності від історії певної області. І має дуже символічний характер, бо кожен візерунок на вишиванці має своє певне значення. А про День вишиванки не знаю туди. А ви з Чернівців? Ні. А звідки? Я з Ірпіня. З Ірпіня. А ви приїхали сюди жити туди? Ми приїхали сюди з початком вторгнення. Так. Залишилися поки що. А одягаєте вишиванку в День вишиванки? Одягаю. На День незалежності вдягаю. Тобто обов'язково. Є... День Конституції вишиванки є. І у мене є вишиванка, і у чоловіка, і у сина. Ми одягаємо в цей день кожного року. Це 23 травня, так? Та? Так. Можливо, так. Десь в тому діапазоні. Блін, насправді дуже шкода, бо так, в загальному я не дуже знаю про цей день. Але насправді це дуже класно, що в нас є такий день. Але я вважаю, що вишиванку треба вдягати не тоді, коли день вишиванки, не тоді, коли кажуть вдягнути вишиванку. А вишиванка – це має бути вбрання, яке тобі хочеться вдягати, і вбрання, яке ти хочеш носити, бо це поклик твого серця. В умовах війни із Росією та надзвичайної консолідації українського суспільства День вишиванки є ще одним приводом заявити про те, що ми українці – вільний народ незалежної держави, яка відчайдушно бореться із російським загарбником. Роман Олійник, Ярослава Боярчук, новини Чернівців, телеканал Сі4.